Трактор у сніговій пастці, дороги не розчищені, автобуси та вантажівки з харчами не їздять. Жителі Бабичів кажуть, що їх село Богом і владою забуте. Аби хоч якось забезпечити проїзд, тамтешні самотужки розчистили шлях. Люди пішли своїми силами і пробили. Ми наш нижній конець пішов сюди вулицю прочистити, бо замело було. Ті пішли з Бабич до Лицовиці, прочистили все, но зробили путь такий, що автобус не хоче йти. Прийшов трактор, упав у таку яму. Голова села підтримує людей, адже разом з ними розчищав дорогу і пояснює ситуацію. Автодор лише чистить дорогу до поворота до цієї церкви. То дорога за ними закріплена. А це вже наші комунальні дороги. Тобто, якщо є кошти, ми їм перераховуємо. В прошлому році ми перерахували 10 тисяч гривень, і вони не відмовлялися, вони чистили, ви бачили, куди поїхав трактор вниз. Хотів би подякувати в першу чергу мешканцям нашим сіл Бабичі, Ділок, які починаючи 6, 7, 8, 9 проявили ініціативу і розчистили дорогу від села Бабич до села Лицовіцю власноручно для проїзду легкових автомобілів, та мешканцям села Ділок, які теж власноручно прочистили дорогу від села Ділок до повороту на Станову. Біля сільради зібралося чимало народу. Люди обурені, що на їх проблеми чиновники не звертають уваги. Місцева влада не дуже багато може що вдіяти. Ми прекрасно розуміємо, де ми живемо. Ми розуміємо, що в країні зараз війна. Ми розуміємо, що стихійне лихо прийшло до всіх, а не лише в нашій Бабичі, і що перемело дуже багато сіл. Але ми просимо звернути увагу, що тут так само живуть ваші виборці саме перше, і так само живуть громадяни України. І ми так само потребуємо, як і всі люди, швидкої медичної допомоги, допомоги електрослужб, і допомоги газових служб, і, не дай Бог, ще якихось страхунків. Я розумію людей, які скаржились, але треба розуміти, що, по-перше, навіть важка техніка не могла той сніг одразу почистити. І ми намагалися прочистити там, де в першу чергу воно б надало максимальні результати. Тому відправляли в першу чергу не в Бабичі, наприклад, а в Брестов, Лицовиця, тому що там так краще, там більш пологий підйом, і в першу чергу там прочистили. Тамтешні налякані, адже синоптики прогнозують незабаром снігопади. Так і сталося. За кілька днів знову опади, і знімальна група поїхала у Бабичі. Місцеві кажуть, трактор витягли, відремонтували, адже, як виявилося, з нього вкрали акумулятор та злили пальне. Після того, як трактор відновили, він розчистив головну вулицю села. Очах, прочищений все. Автобуси не йдуть. Хліб так доводять, що слабо хліб доводять. Легко виходять, убитися нігде. Трактори пішли вгорі до Бабич. Там все розвернули. Поламалися, а не вони зайти. Справді, на початку села побачили техніку, але без водія. За нами закріплена оця техніка військова, ці два трактори, що там один стоїть там і один ще в дворі стоїть. Вчора була поломка, вчора поломку відновили, сьогодні будуть працювати. Прикордонники, вони нам надали важкий бульдозер, який постійно працює в напрямку Брестів, Бабичі, Лицовиця, Плоскановиця, Ділок. Грейдер надали, працюють постійно, кожного дня. Дорога прочищена до такого стану, що транспорт може проїжджати не тільки легковий, а вже і автобуси. Побачили автобус, який довозить людей на роботу. Значить, можна доїхати. Автобус, у нас рейсові автобуси, не знаю, з якої причини не хочуть їхати. Варто сподіватися, районна влада дотримає обіцянки, дороги до населених пунктів розчистять та попідсипають, і жителі гірських сіл, яких на Мукачівщині, крім Бабичів, ще 11, не опиняться у сніговій пастці.